Майже 2,5 доби тривали пошуки львів'янина, який самостійно вирушив на відпочинок в гори. Та свої сили 25-річний чоловік, вочевидь, не розрахував. Під час проходження туристичного маршруту він заблукав в районі гори Піпіван-Мармороський. Він загубився ще 14-го числа, про що повідомив нам сам телефоном. В якийсь певний час він зрозумів, що не може знайти орієнтири, коли вранці прокинувся і побачив, що його палатку занесло снігом. Втратив орієнтири, загубився, повідомив про це нам. Наші рятувальники негайно вийшли йому на допомогу. Спочатку залучалася рахівська група. Надвечір він ще раз зателефонував, повідомив нам координати будиночку, в якому він знаходиться. Однак, коли пошуковці прибули в цей будиночок, його там не було. І втрачено було з ним вже мобільний зв'язок, тож ми майже навпомацьки намагалися його знайти в гірській місцевості. Згодом до пошуків долучились волонтери, які знаходились у будиночку для прихистку туристів на полонині Струн Гарахівського району. Його знайшли за півкілометра від кордону на румунському боці. Вони його і знайшли близько 9 години вечора 15 січня. Повідомили про це нам, однак зазначили, що спустити його, адже людина зазнала переохолодження, вони самостійно не можуть, тож додатково було залучено всюдиходи богун, які у подальшому транспортували постраждалого до лікувального закладу. Наразі хлопець перебуває на Львівщині, він проходить лікування у одному з місцевих лікувальних закладів, в нього діагностовано обмороження пальців ніг, а також рук. Варто додати, у поході львів'янин пробув 6 днів. З собою у нього були пензлі та інші приладдя, пов'язане з малюванням. Перш ніж вирушити в гори, чоловік у рятувальників не зареєструвався. Не варто наражати своє життя на небезпеку і не думати, що гори майже по плечу кожному. Адже чи то професіонал, чи то аматор, дуже просто загубитися в горах, втратити орієнтири, особливо під час зимових погодних умов, адже вони можуть ускладнюватися впродовж декількох хвилин. Тобто, якщо зараз світить сонечко, не факт, що через декілька годин не впаде туман, і ви просто-напросто не загубитеся в цьому тумані. Обов'язково треба реєструватися, брати з собою необхідний запас харчів. Рятувальники вкотре радять не вирушати в гори самостійно, не нехтувати застереженнями синоптиків та завжди пам'ятати, що існують люди, які, ризикуючи своїм життям і в лютий холод, і в хуртовину, ідуть в гори, щоб врятувати ваше життя.